візит заступниці міністра до Світловодська. Чи вдасться зігріти місто? Деталі конфлікту в Олександрійському колегіуму. Що загрожує вчительці? Як завжди, про головне в наших новинах. Добрий вечір. Холод у квартирах, школах і садочках у Світловодську. Два тижні тому опалювальний сезон стартував, але тепло до приміщень так і не дійшло. Така ситуація була станом на понеділок, не змінилась вона і на сьогодні. Місто вкрило півсотні поривів. А міські чиновники з теплопостачальниками досі не знайшли спільної мови. Що наразі відбувається у Світловодську, як рятуються люди? Дивіться у сюжеті. Заходьте. Іван Іванович прийшов з магазину. Після вулиці у квартирі замість куртки на светр вдягає теплий халат. Замість кепки – шапку. О, і не закачую рукава, а так рукава. Тому що мені кажуть, що о, оце так надіваю, оце так не напускаю більше. Застібаюся так от. О. Ну так хоч тепленько? Да, так тепленько. Ну, ноги замерзають. Пенсіонер спить під трьома ковдрами, гріється пляшками з гарячою водою. Грію серед ночі, це встаю. Оце одну шерстяну байку, чи яке воно я не розбираю, і синтіпонулося. Опалювальний сезон у Світловодську вже два тижні як почався, а от тепла так і немає. У квартирі 12 градусів, у більшості – обігрівачі. Ну, до 17 не нагріваю. І так у холоді живуть мешканці 200 будинків у місті. Тепла нету, на второму етажі холодно, ребенок у нас. З 26 шкіл і садочків тепло лише у 5. Тому в школи після канікул учні не повернулися, навчаються дистанційно. 11 градусів – це дуже холодно. Батьки, що працюють, дітей водять до холодних садочків. Ясла тут обігрівають електропанелями. Всім батькам кажемо, теплі кофти, жилетки, носки теплі. Це у нас 16. Вранці було 13. 13 градусів було вранці. Температурний режим на сьогодні по навчальним закладам в середньому – це 14-15 градусів. Лише 4-та НВК у нас сьогодні має 18 градусів тепла. По садочкам середній температурний режим у нас від 12 до 16 градусів. Багато дітей в садочок зараз не водять? Ну, по відсоткам можете? Відсотків 60. Котельні увімкнули 1 листопада, звітують теплопостачальники, але тепло до будинків не дійшло. На мережі сталося з півсотні аварій. Ми зрозуміємо, що це іде опалення міста просто в воздух. Тепло, яке не доходить до мешканців. Ситуація повторюється з року в рік. Є проблема єдина – це мережі. Вкрай зношені мережі. І як можна, наприклад, при працюючій котельні доставити це тепло до мешканців або до садочків, або шкіл? То це мережі Світловодськоблу, та це є на сьогоднішній день, це частне підприємство, яке ж, я сподіваюся, і повинно нести відповідальність за свої мережі. А вони ремонтують? Ну, от ви бачите, там частково ж намагаються. Ремонтують, як можуть, виправдовується директор теплопостачального підприємства. Цього року замінили 20 кілометрів труб. На решту немає грошей. Ну, мережі не новіють, а вкладати в них треба ж кошти, які-то, а де їх брати? Міськрада пропонує допомогу, та підприємство, що постачає тепло, має повернутися з приватної власності у комунальну. Це право чиновники намагаються обстояти в суді. А поки містянам, що потерпають від холоду, радять складати акти про відсутність опалення в будинках, аби не сплачувати гроші за холод. Полчаса, то більше не тут. Анна Гончаренко, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Розбиратися у проблемах світловодського опалення взялася заступниця міністра розвитку громад Наталія Хоцянівська. Разом з очільницею Кіровоградщини Марією Чорною сьогодні відвідала Світловодськ. Посадовиці завітали до будинків з холодними батареями, також перевірили, як ліквідовують пориви. На котельнях номер 2 та номер 3 проінспектували стан труб та обладнання. Тепловики прозвітували, наразі 92 будинки залишаються без опалення. Процес відновлення подачі тепла триває. Заступниця міністра зауважила, платіжки за опалення для містян не збільшаться.
я знову ж таки вибачаю ще раз через перед місцевими жителями, але я впевнена, що сьогоднішні декларування позиції консолідованої двох очільників, які очолює той, хто очолює міську раду, і той, хто очолює теплопостачальне підприємство, будуть уже остаточними. І жителі Світловодська будуть в найкоротший термін з теплом. Хочу зауважити, що в цьому опалювальному сезоні ви не можете отримувати рахунки завищені в порівнянні з минулим роком. Опалення вам буде поставлятися за тими тарифами, які діяли на протязі і попередніх опалювальних періодів. Це рішення було прийнято на Конгресі місцевих влад під керівництвом президента України, і уряд взяв на себе зобов'язання тарифи не підвищувати. Невакцинована вчителька, попри відсторонення, вийшла на роботу. Виводити з класу жінку довелося поліцейським, яких викликала директорка закладу. Адже сама впоратися з колегою не могла. Виконувати постанову Кабміну вчителька історії Лариса Лисюк категорично відмовлялася. І без сертифікату про вакцинацію намагалася проводити уроки. Інцидент стався в Олександрійському колегіумі. Що загрожує порушниці карантину? Дивіться в нашому сюжеті. Урок історії в Олександрійському колегіумі перервала поліція, адже невакцинована вчителька, попри відсторонення, вийшла на роботу. Педагогиня відмовилася вийти з кабінету. При дітях почала перепалку з поліціянтами. Їх колега суперечку знімала на телефон. До школи поліцію викликала директорка закладу. Говорить, згідно постанови Кабміну, мають семеро відсторонених вчителів. Але жінки не погоджуються з вимогами закону і щодня приходять на роботу. Я, як посадова особа, як керівник закладу, не маю права допустити їх до виконання посадових обов'язків. Тому вони тимчасово, до моменту надання підтвердження вакцинації чи довідки, не мають права викладати або виконувати взагалі свої посадові обов'язки. Але ці вчителі, не всі, деякі з них заходять в класи і проводять уроки. Зупинити свавілля вчительки не одразу вдалося навіть правоохоронцям. Суперечка тривала, допоки поліцейські не почали складати на Ларису Лисюк протокол за порушення карантину. Жінці загрожує штраф 17 тисяч гривень. На дану особу складено один адміністративний протокол по статті, частині першій статті 44, прим. 3 і постанова за перебування в громадському місці, а саме школа, без захисної маски, також частина перша статті 44. Ніяких протиправних дій, ніякого штовхання, там, ніякого знущання, не дай Бог, ніяких там незрозумілих методів зі сторони поліції не застосовувалось. Все було виключно в рамках закону і тільки в рамках закону. Вчителька ж планує відстоювати свої права у суді. Переконана, жодної інформації про вакцинацію надавати не повинна, а від роботи її відсторонюють незаконно. Ну, ви живете зараз, працюєте зі мною за зарплату, а я без. Мої права обмежені чи ні? Ну, а чому ви от принципово не хочете погоджуватись на щеплення? А звідки ви знаєте, на що я хочу погоджуватись, на що ні? Це таємниця мого особистого сімейного життя. А тобто як ви можете таке питання задавати людям? Це якийсь для мене нонсенс. Звідки хто знає, я щеплена чи не щеплена? Я нікому такої інформації не давала, не даю і давати не збираюсь. Відстоювати свої права в суді, а не на очах у школярів, закликали і в Олександрійській міськраді невдоволених. Хочу закликати всіх людей, які проти вакцинації. Шановні, якщо ви не згодні, ви можете звертатися до суду. Але порушувати порядок у закладах освіти – це неетично і безвідповідально. З майже 800 вчителів Олександрії на сьогодні не вакциновано 11. Юлія Бабак, Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. Реконструкцію центрального скверу не припинятимуть. Апеляційний суд Кропивницького відмовив активістам у забезпеченні позову. Екозахисники вимагали припинити роботи у сквері на час розгляду судової справи. Але суд не взяв до уваги їх аргументи, тож заплановані роботи з реконструкції продовжать. Наразі там засипають підвали та знімають тротуарну плитку. Також планують демонтувати старі інженерні мережі і лінії електропостачання. Було видно, що вони не збираються виносити рішення на нашу користь. Поки розглядається суд, вони всі дерева спиляють,
Ну, їх якби вже нема. Ну, і щоб не осудимося, да, що судиться, як дерева вже нема. Взагалі, то так і повинно бути, щоб на час розгляду справи там не проводилися роботи з будівництва і з цього всього. 30-ту річницю з дня створення Збройних сил України кропивницькі спецпризначенці відзначили флешмобом. 30 військових виконали 30 вправ бьорпі. Такий челендж виконали військовослужбовці з 3-го полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго, що базується у Кропивницькому. Військові зібралися біля найвищого прапора області. Вправу з кросфіту виконували в повному екіпіруванні. Виклик прийняли від 73-го морського центру спеціальних операцій імені кошового отамана Антіна Головатого. Завершенню акції передали спортивну естафету далі. Передаємо естафету командуванню сил спеціальних операцій та факультету військової розвідки сил спеціальних операцій військової академії міста Одеса. Слава Україні! Героям слава! Міжнародний день логопеда відзначатимуть у неділю. Люди, які допомагають виправити дефекти мовлення у дітей. Напередодні свята ми поспілкувалися з представницею цієї професії. Юлія Коркіна не просто логопед, вона працює з дітьми з інвалідністю. Тож в нашому сюжеті розкажемо про особливість її роботи. Так проходить групове логопедичне заняття у навчально-реабілітаційному центрі. Його метою є навчити дітей з інвалідністю комунікувати між собою. З такими дітьми Юлія Коркіна працює лише півроку. Спочатку я переживала, я не знала, що робити, я дивилася. А потім я відчула, я подивилася, як вони мене сприймають, як вони йдуть, як вони обіймають, вони махають, зустрічають. Діти відкриті, їм подобається те, що ти з ним робиш. Аби діти тобі відкрилися, треба попрацювати, каже Юлія. Довірливі відносини з ними – запорука успіху. Тут працюють люди з великим серцем і великою душею. Окрім групових занять, логопединя з кожною дитиною займається індивідуально. Хто це? Кіт. Кітя, я кажу Кітя. Ромчик, я кажу Кітя. Мяу, каже Кітя. Ми кожну дитинку обстежуємо, проходить діагностика мовленнєвого розвитку дитини, і складаємо індивідуальний план на кожну дитину. Потім за цим планом ми працюємо і обов'язково в нас йде тісний взаємозв'язок з батьками. Для занять використовує картки та різні зображення. Аби дитина не втомилась, проводить ще й руханку. Показуй мені спинку. Животик тут. Маю я ще дві ноги, покочені ніжком, так. Роботу з дітьми з інвалідністю Юлія називає своїм покликанням. Що півроку тому перейшла до ресурсного центру зі звичайного садочку, не жалкує. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. У кожного своє покликання, кожному бажаю його знайти. Далі про погоду на вихідні розкаже Марія Тарасенка, але за будь-яких умов залишайтеся у гарному настрої. І залишайтеся з вітром. Усім привіт! Найближчі вихідні будуть можливістю погрітися і остаточно завершити справи на свіжому повітрі перед зимівлею. У суботу, 13 листопада, синоптики прогнозують малохмарну та суху погоду. Вночі туман, вітер змінних напрямків 2-7 метрів на секунду. Температура повітря в день по області становитиме від 4 до 9 градусів вище нуля. Вночі – мінус 1 плюс 4 градуси. У Кропивницькому в день очікуємо 7-9 градусів тепла, вночі – мінус 1 плюс 1 градус. Найближчі опади прогнозуються не раніше, ніж за тиждень. Але погода мінлива, тож насолоджуємося осіннім теплом на вихідних. До зустрічі на вітрі!